10 нових випадків захворювання на коронавірус за останню добу в Україні. Відтепер інфікованих зареєстровано 26 осіб. Станом на 20 березня найбільша частина випадків, 15, припадає на Чернівецьку область, по одному в Івано-Франківській та Донецькій областях, 3 підтверджені випадки в Києві і по 2 в Київській, Житомирській та Дніпропетровській областях. Відтак, з 19 березня на мапі України з'явилася нова область, в якій офіційно підтверджене інфікування коронавірусом. Це Дніпропетровщина. Двоє захворілих – подружжя, яке нещодавно повернулося з Франції. Чоловіка та жінку, вік яких не розголошують, негайно ушпиталили до 21-ї міської інфекційної лікарні. Голова облдержадміністрації Олександр Бондаренко запевнив, заклад обладнаний необхідною кількістю апаратів штучної вентиляції легень і має необхідний запас препаратів для лікування такої категорії пацієнтів. За хворими спостерігають уже 5-ту добу і відзначають, стан подружжя не погіршується. І наразі вони перебувають в інфекційних боксах, вони почуваються добре, задовільно, температура невисока, ми постійно за ними слідкуємо і зараз відбувається контроль і дослідження, з ким контактували дані особи. Ще 9 підозр на коронавірус у Дніпропетровській області не підтвердилися. У 8 пацієнтів виявили звичайне ГРВІ і ще одного – грип, звітують в обласному департаменті охорони здоров'я. Нині всі під наглядом лікарів. Стан здоров'я задовільний. Усім пацієнтів надається відповідна медична допомога і стан захворювання оцінюється як середньої важкості, тобто перебувають в звичайних стаціонарних умовах. Кількість лабораторно підтверджених, це ще я кажу, додатково буде зростати, адже усі регіони майже України вже отримали нарешті тест-системи, не треба буде чекати 14 днів. Ситуація на контролі, паніки не повинно бути, приводу для паніки. Ми отримали першу партію експрес-тестів, виготовлену Інститутом молекулярної біології Національної академії наук України. У найближчі 48 годин очікуємо прибуття в Україну з Китаю. 10 мільйонів високоточних лабораторних тестів, які будуть розподілені по всіх куточках України. 10 апаратів штучної вентиляції легень, 1 мільйон масок, які надійдуть в українські аптеки, 100 тисяч масок підвищеного захисту для лікарів і працівників поліції, 400 тисяч експрес-тестів та 10 тисяч літрів дезінфікуючої ріднини. У світі на 20 березня зареєстровано майже 250 тисяч випадків захворювання на коронавірус. Понад 86 тисяч людей вже одужали, в тому числі і перший із уражених українців. Про це стало відомо зранку 20 березня. В Україні є перша людина, яка одужала від коронавірусу. Сьогодні його виписують з лікарні і він повертається додому. В день 20 березня у Дніпропетровській області оголосили надзвичайну ситуацію. Відповідне рішення прийняли на позачерговому засіданні Регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Зокрема, планують посилити контроль за допомогою правоохоронців. Будемо жорстко слідкувати за всіми карантинними заходами по закриттю громадських заходів. Наші мешканці області мають дисципліновано слухати вказівки, які надаються нашим департаментам охорони здоров'я, службою надзвичайних ситуацій. І тому від сьогодні вже будемо працювати в дуже чіткому, жорсткому і послідовному режимі роботи. Обласна влада вирішує і питання про спеціальний регламент роботи закладів, які торгують продуктами харчування. Невиправдане підняття цін на продукти харчування та товари підвищеного попиту називають неприпустимими. Також у зв'язку із введенням на Дніпропетровщині надзвичайної ситуації Державна податкова служба звертається до мешканців із проханням не відвідувати центри обслуговування платників. Послуги доступні онлайн на електронних сервісах Податкової служби України.